Україні! Героям слава! Церква Божий дизайн! Попрошу не разговаривать, естественно, не курить. Потому что там, где церковь, где собираются люди, верующие, это святое место. Це все по твоїй милості, ми цього не заслуговуємо. Ми хочемо тебе прославити, і ми зараз готові слухати, що ти хочеш сказати до нас. Просимо тебе це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Фарисей стояв один і так молився. О Боже, дякую тобі за те, що я не такий, як інші розбійники, шахраї та розпусники, або навіть, як отой, збирач податків. А збирач податків стояв віддалік, і навіть не підводячи очей до неба, він покірливо промовляв: «О Боже, змилуйся наді мною грішником!» Повірте, цей чоловік, а не той перший, пішов додому з прощеними гріхами. Бо кожен, хто намагається піднестися, буде принижений, а кожен принижений буде піднесений. Надійся на Господа всім серцем твоїм і не полагайся на разум твій. Во всіх путях твоїх познавай Його, і Он направить стези твої. Кожен з нас по справедливості Божій повинен померти, не разу не зрішивши, взявши твій і мій гріх на себе. Відніс його на Голгофський хрест і помер. Він заплатив, і це дає нам спасіння. Ніякими ні ділами не можемо купити, нічим. Немає такої ціни, немає лазейки, через яку можна було пройти. Нема іншого імені під небом, дане людям, через яке надлежало би нам спастись. Так і сказано: «Ищите прежде Царство Боже і праведності Його, і це все приложиться тогда вам. Царство Боже». Як його знайти? Підніміть руку, хто його знайшов? То есть оно может быть внутри тебя только, Царство Божие. Это когда Бог царствует в тебе. Не когда твоя греховная натура, я царствую. А когда ты предоставил Богу руководить твоей жизнью. Господь Иисус, я нуждаюсь в тебе. Я верю, что ты Сын Божий. Я молюсь. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Поднимите руку, кто помолился этой молитвой. Ну, теперь вы должны жить как подданные царя. Подчиняйтесь ему. Мне очень важна помощь от церкви. Спасибо большое. Мы одни с ребеночком и очень нуждаемся в вашей помощи каждый день. Дуже дякую за ліки, бо дуже маленька пенсія, і у мене померла дитина. Дякую. Є проблеми. Мама від нас ушла, ну, нету роботи, нету денег, ні у кого даже попросити денег. Ну, живу я без родителей. Ну, і так держимся. Ще раз спасибо. Говори, спасибо, дочь. Говори, спасибо. Не хочешь поговорить? Для меня эта помощь была очень важная, так как у меня маленький ребенок, и ему нужны подгузники, разное питание. И я очень благодарна вам, то, что вы помогаете нам. Это очень хорошо. Мы будем к вам еще даже после войны ходить на проповедование. Мне очень нравится даже проповедь, которую рассказывают. Спасибо вам большое. Это хорошо. Бог есть Дух. Бог есть Дух. Ну, ни у кого не будет ран. Соответственно, вот так она. А у Иисуса Христа они надеются остаться. Он воскрес с этими ранами. Помните, может быть, фильм смотрели, когда открыли свои сердца, твои души, твои истины.